Ганно, вітаю вас. Дякую, що погодилися на інтерв'ю. Також вітаю вас, ваших телеглядачів. Давайте почнемо з такої радісної події, що Одеса отримала схему теплопостачання міста. Що це, власне, за документ і чому Одеса так довго його чекала? Вперше за останні 30 років Одеса отримала перспективний план розвитку системи теплопостачання в нашому місті. Це і називається схемою теплопостачання. Для того, щоб мати змогу модернізувати підприємства, для того, щоб мати змогу надавати нашим споживачам більш якісну послугу, необхідно мати технічний план розвитку. Наше місто досить динамічно розвивалося за останні 30 років, з'являлись нові мікрорайони, там зникали старі, і це все накладало відбиток і на діяльність нашого підприємства. Для того, щоб мати стійку безпечну систему і надавати якісну послугу, необхідно, ще раз підкреслюю, мати саме технічний аналіз і технічний план нашої ремонтної компанії, модернізації і все тому інше. На жаль, останній раз схема теплопостачання нашого міста розроблялася у 85-му році. Її срок дії минув в 95-му році. І з 95-го року ми жили, не маючи жодного перспективного плану. В цьому питання Одеса не поодинока. Більшість міст України були в такій самій ситуації. І з минулого року Київ затвердив схему теплопостачання свого міста. В цьому році з таких великих міст України Одеса стала першою. Ну і я впевнена, що цим шляхом підуть інші міста, інші підприємства, тому що ми не маємо змоги стояти на місці для того, щоб мати шанс на виживання, щоб мати шанс надавати якісну послугу нашому споживачеві за адекватну ціну, ми маємо дійсно вкладати кошти в підприємство. І саме схема дає нам відповідь на питання, яким чином при обмежених коштах ми можемо досягти найкращого технічного ефекту. Ну, тобто, наскільки я розумію, цей документ також впливатиме і на системний підхід до ремонту тепломереж. Звісно. Мова йде не тільки про ремонт тепломереж, мова йде про модернізацію котелень, про модернізацію будинків. І тут в цьому питанні нам допомагає там державна програма, яка діяла до війни. Сподіваюсь, вона буде діяти і після війни, і мається на увазі там програма теплих кредитів. Тому це комплексний такий документ, який він фактично описує всі сфери виробництва, транспортування та споживання теплової енергії і шлях, яким нам треба йти для того, щоб мати змогу розвиватися. Яка зараз взагалі ситуація на підприємстві і як іде підготовка до нового опалювального сезону? Ситуація на підприємстві більш-менш стабільна, і я дякую нашим співробітникам за те, що вони навіть в умовах військової агресії з боку Російської Федерації не побросали, знаєте, там свої робочі місця, а весь березень місяць, лютий, кінець лютого, березень, коли ще був опалювальний сезон, незважаючи на повітряні тривоги, незважаючи на всю ту противорічиву інформацію, яка лунала звідусіль, так, наші співробітники виконували свої обов'язки, вони виходили на роботу і, незважаючи на умови, робили свою справу для того, щоб в будинках одеситів було тепло. Сьогодні також, після закінчення опалювального сезону, ми розпочали підготовку до нового. Працюють всі наші ремонтні бригади. Ми здійснюємо поточний ремонт теплових мереж, поточний ремонт наших котелень, котлів. І плануємо його, як завжди, завершити до початку опалювального сезону. Чи вистачає штатних одиниць? Я знаю, що частина ваших співробітників пішла воювати за Україну, захищати нашу країну від агресора. Так, чи справляються ті люди, які є, з тим обсягом робіт, який наявний? Ну, звісно, справляються. У нас немає іншого виходу. Ми за кожним співробітником, який пішов захищати нашу батьківщину, залишаємо його робоче місце, продовжуємо виплачувати заробітну плату. Я вам більше скажу, в наш колектив всі прекрасно розуміють, для чого вони там, так, чим вони жертвують. Тому питань там щодо перерозподілу обов'язків не виникає. Скажу більше, наша профспілкова організація і ті робітники, які не входять до профспілки,
всі задіяні в допомозі тим, хто зараз є на фронті. Тобто люди з розумінням ставляться до цієї ситуації? Ну, звісно, у нас немає іншого виходу. Якщо ми хочемо жити в нашому місті, хочемо далі працювати, ну, то хтось повинен боронити сьогодні нашу країну. Чи є заборгованість перед працівниками і чи, в принципі, більш-менш стабільна ситуація, зважаючи на, ну, зважаючи знову таки на ту ситуацію, яка є? Ситуація складна, я не буду вдаватись там в деталі, чому вона складна, ми всі так розуміємо. Але на сьогодні ми пишаємось тим, що у нас немає заборгованості по заробітній платі перед нашими працівниками. Ну і сподіваюся, так буде і далі. І в свою чергу хочу нагадати нашим телеглядачам, що для того, щоб ми могли якісно підготуватись до нового опалювального сезону, все ж таки боржники повинні сплачувати. І мова не йде там про те, щоб віддати останні кошти, але в межах можливостей нагадуємо, що все ж таки борги необхідно погасити до початку опалювального сезону. Це дасть змогу нам і вчасно закупити блакитне паливо, мається на увазі газ. І сьогодні, ви ж бачите новини, ми не знаємо ще навіть по якій ціні буде. Ну, хоча Нафтогаз вже попередньо нас здивував. Ну і завершити ремонтну кампанію, і найголовніше вчасно заплатити зарплату нашим співробітникам для того, щоб вони мали змогу також утримувати свої сім'ї і працювати на благо нашого міста. Давайте про Нафтогаз, якщо ви вже зачепили цю не надто приємну тему. Збільшення тарифів у 2,5 рази. В принципі, вже є інформація, що для населення начебто не має зростати тариф на опалення. От за рахунок чого буде от ця компенсація, так, різниці в тарифах? Чи, власне, передбачені на це вже кошти? І наскільки це відповідає тому меморандуму, який був підписаний між центральною владою, Нафтогазом та місцевою владою, місцевим підприємством? Це, ну, те, що ви кажете, це чергова маніпуляція з боку «Нафтогаз України». Тому що 26 травня цього року ми отримали такі в лапках листи щастя, керівники, маються на увазі керівники аналогічних підприємств по всій країні, в яких нам доводилось, що ціна газу для виробництва теплової енергії саме для категорії споживачів населення збільшується в 4 рази, з 7 тисяч до 29. Звісно, покласти таку ціну газу... А 2,5 – це що? Дослухайте. Так, звісно, покласти таку ціну газу в тариф на тепло приведе до збільшення тарифу на тепло в 2,5-3 рази по Україні в середньому. Ну, ви ж розумієте, що в умовах військового стану, в умовах, коли і одесити, і інші наші, ну, інші українці залишились дехто без роботи, хтось без даху над головою, хтось знаходиться за кордоном. Зібрати такий кошт, ну, населення просто не зможе сплатити той тариф на опалення, який буде покривати витрати по ціні газу, яку пропонує Нафтогаз. Тому ми категорично відвергли цю пропозицію Нафтогазу. І я дякую за розуміння і керівництво нашого міста, яке підтримало нашу заяву, і Асоціації міст України, яка також зробила публічну заяву і направила відповідні звернення до Кабінету міністрів і до Нафтогазу про неприпустимість таких дій. Також Асоціація Теплокомуненерго виступила з відповідною заявою. І мені здається, що разом об'єднавшись, ми все ж таки зможемо переломити цю ситуацію, тому що наживатись на українцях сьогодні в умовах війни, в умовах відкритої агресії, ну, Нафтогаз хоче продовжувати отримувати надприбутки. Ну, мені здається, це не зовсім, я вже не кажу етично, так, а це навіть, ну, я просто не можу, да, підібрати слів. Є закон про ринок газу, є один з варіантів виходу з цієї ситуації, це якщо держава згодна з позицію Нафтогазу України, то держава може накласти на Нафтогаз спеціальні обов'язки і компенсувати ось цю різницю між 29 тисячами гривень та 7, які були в минулому році, це мова йде там про 22 тисячі гривень, напряму з державного бюджету. Якщо у Кабінету міністрів не виникає питання, чому сьогодні зненацька газ подорожчав до 29 тисяч, якщо за оцінками всіх фахівців цієї галузі
саме цього року ми здатні пройти опалювальний сезон на споживанні газу власного видобутку. Хочу окремо зазначити, що видобуток газу в Україні впав на 5%, а споживання, ще коли на етапі опалювального сезону, ми маємо такі дані, скоротилось на 35%. Тобто сьогодні в нас є змога не докуповувати імпортний газ або докуповувати лише в обмеженій кількості для промисловості, але захистити населення, захистити соціально вразливі категорії наших споживачів. Тому вчора було засідання Кабінету міністрів, на якому Кабмін поклав спеціальні обов'язки на «Нафтогаз» саме в частині ось цієї компенсації, про яку я говорила, на 2 місяці, на червень-липень. Що, ну, ми розуміємо, що в серпні ми знов повернемось до цього розговору. І я сподіваюся, що позиція Кабінету міністрів буде незмінною в цьому питанні. І якщо «Нафтогаз» має якісь там обґрунтування щодо такої ціни, то нехай надає їх у Кабінет міністрів, вирішує їх там, на тому рівні, і не залучає до цієї фінансової гри ні населення, ні підприємства ТКЄ. А чи є у вас або у керівництва міста пряма комунікація з керівництвом «Нафтогазу»? Ну, от, власне ж, питання в чому? Ми з вами підписали меморандум, ми з вами домовилися. Як з вами можна про щось домовлятися, якщо ви навіть під час війни порушуєте наші домовленості? «Нафтогаз» каже, що меморандум діяв тільки на минулий опалювальний сезон. Як це там чітко прописано до кінця цього року? Ви ж бачите, це ж брехня абсолютно. Вони мають, вони кажуть, що малось на увазі опалювальний рік, а не поточний рік. І починаються ось ці всі маніпуляції, які призводять до таких, ну, соціальних струсів. Тобто вони вільно трактують те, що написано. Вони дуже вільно трактують, і я сподіваюся, що Кабінет міністрів все ж таки покладе край цій ситуації. Угу. Була така інформація, якщо я не помиляюся, від пана Вітренка, ну, принаймні, з когось з керівників «Нафтогазу», що вони хочуть компенсувати цю різницю за рахунок коштів, які нададуть наші західні партнери. Тобто, власне, долучитися до використання оцих західних коштів. На вашу думку, я розумію, що ви не все як чиновник можете казати, але менше з тим. Чи от на вашу думку, власне, підняття тарифів немає на меті, ну, якось от ці кошти використати? Ну, це одне з питань, яке ми задавали, до речі, «Нафтогазу». І якщо «Нафтогаз» має наміри залізти в цю фінансову, міжнародну фінансову підтримку, то хай робить це без нас. Тому що, ну, мені здається, не тактовним і не етичним в умовах війни казати про те, що ця фінансова підтримка, яка б мала піти там на відбудовування житла, на підтримку соціально вразливих верств населення, на підтримку тих, хто залишився без роботи, то, ну, давайте її пустимо на «Нафтогаз» і потім, ну, що ми будемо робити потім? Мені здається, що в принципі вся фінансова політика «Нафтогазу» повинна бути переглянута. Ганно, я вам дуже дякую за цікаве інтерв'ю, за відверті та інформативні відповіді. Дякую. Дякую.